Су-34 американським F-16. Пише про таке, зокрема, й Американський інститут вивчення війни. Йде мова про те, що аналітики з посиланням на, знову ж таки, російських військових блогерів стверджують, що український F-16 начебто збив російський винищувач Су-34. Якщо це підтвердиться, то це стане першим фактом знищення пілотованого винищувача, знаданого західними партнерами літака для Збройних сил України. Повідомлялось про те, що цей винищувач російський Су-34 міг бути вражений в момент якраз запуску фугасних авіабомб по українських позиціях. Ну і повідомлялося, що екіпаж начебто також загинув. В звіті Американського інституту вивчення війни зазначається, що тісно пов'язаний із російською авіацією російський військовий блогер напередодні, 12 жовтня, підтвердив втрату літака Су-34, але не надав додаткових подробиць про цей інцидент, так би мовити. Блогер підтвердив, що екіпаж російського винищувача загинув, але зазначив, що ця втрата не була пов'язана із начебто ударом ЗСУ. Інші ж військові блогери припускають, що Су-34 міг розбитися через начебто технічну несправність або людський фактор. Російські телеграм-канали, яким, як стверджується, керують російсько-повітряно-десантні офіцери та штаб російського угрупування сил Дніпр, тим часом повідомив, що український винищувач F-16 таки збив російський Су-34, коли останній скидав фугасні авіабомби, ФАБи з уніфікованими модулями планування та корекції, тобто ці модернізовані, по суті, уже КАБи, на відстані близько 50 кілометрів від лінії фронту. Пізніше, як зазначається у звіті Американського інституту, цей же телеграм-канал відреагував на інформацію, що Су-34 міг розбитися через технічну несправність чи людський фактор, і повідомив, що такі гіпотетичні сценарії все ще висвітлюють проблему застарілості російських літаків, а також начебто непрофесіоналізму та виснаження пілотів. Ну і телеграм-канал звинуватив так само пов'язаних із Кремлем військових блогерів у брехні про катастрофу Су-34 та перешкоджанні російським військам розробляти плани протидії українській загрозі від F-16. Загалом же додам для розуміння контексту, що в березні цього року цей же телеграм-канал стверджував, що Роскомнадзор подав скаргу на цей паблік за начебто дискредитацію російського військового командування. Тобто, виходячи з того, що знову ж таки, цей канал або цей паблік публікує інформацію, яка йде в розріз російському командуванню, то є певні підстави вважати, що можливо, знову ж таки, ну, принаймні, відкидати так точно не варто цю інформацію. Разом з тим, у звіті нашого генерального штабу ми поки не бачимо факту підтвердження збиття російського Су-34. Звісно, це може бути пов'язано із так званим туманом війни, можливо, ворогу і не потрібно зараз знати, так? Або мати там уже достовірні підтвердження щодо того, що F-16 міг бути застосований у такий спосіб. Ну, але коли російські пабліки розганяють ось таку зраду і скиглення, не бачу причин цим не поділитися. І схоже, приводів, власне, для ниття на Росії стане ще більше. У Польщі запрацює база протиракетної оборони, яка, ймовірно, збиватиме ракети і російські. Найближчими тижнями в польському селі Редзіково запрацює база протиракетного щита. Вона буде збивати також російські ракети, що летять на Польщу, заявив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Він підкреслив, що вів переговори про те, аби ракети могли збивати також російські ракети, мається на увазі ракети протиповітряної оборони НАТО, щоб вони могли збивати російські ракети, які летять на Польщу, а не лише, так би мовити, іранські, які летять на США. Пропоную детальніше послухати пряму мову. Найближчими тижнями ми відкриємо базу протиракетного щита в Редзіково біля Пака, Поморське воєводство. Це база, про яку ми домовилися зі Сполученими Штатами. Наші опоненти звинувачували нас у тому, що ми знищили проект бази. Тим часом вона вже є і буде урочисто відкрита найближчим часом. Я додам, що ось це село Редзіково розташоване, зокрема,
на відстані від, перепрошую, 150 кілометрів від Гданська. Як відомо, ця база протиракетної оборони введена в експлуатацію НАТО в липні 24-го року, і вона є частиною великого протиракетного щита Північно-Атлантичного альянсу, призначена для виявлення, відстеження та перехоплення балістичних ракет. Вона має винятково оборонний характер та налічує приблизно 200 військових. Ну, от фактично, після масованого обстрілу Росії України ще 26 серпня Польща тоді заявила про порушення її повітряного простору, а повітряним об'єктом, ймовірно, шахедом. А після цього Сікорський, знову ж таки, міністр закордонних справ країни, в інтерв'ю Financial Times заявив, що Польща мала б збивати ще над територію України російські ракети, які можуть залетіти у повітряний простір Польщі, зокрема, і через те, що у разі збиття над польською територією зростають ризики для польських громадян. Але тоді вже згодом речник МЗС Польщі змушений був виправдовуватися, що такі слова Сікорського не відображають позицію польського уряду, а в Північно-Атлантичному альянсі заявили, що такі дії можуть мати наслідки для всього НАТО. Ну і зараз Сікорський говорить про те, що вже ось ця нова база протиракетної оборони фактично зможе протидіяти російській загрозі, і вже військові безпосередньо на території Польщі, ймовірно, почнуть, сподіваємося, збивати російські ракети, які летять на польську територію. Будемо сподіватися, що це крок, зокрема, до наближення іншого сценарію, дуже важливого для нас, коли загалом авіація і протиповітряна оборона країн сусідів наших, країн-членів НАТО, почне збивати дрони і ракети над українською територією. Наскільки до цього ще далеко, будемо аналізувати далі. Ну, а поки пропоную перейти до іншої інформації, дуже чутливої. Бійці 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади знищили штурмову групу росіян в одному із населених пунктів Курської області. Це були, ну, по суті, нелюди із 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту російського, які особливо, ну, по суті, люблять хизуватися своїми так званими подвигами, зокрема, знущанням з полонених, а також розстрілів тих українських військовослужбовців, хто опинився в безвиході і змушений був здатися в полон. Далі пропоную більше інформації вже безпосередньо від представників 95-ї бригади. Полонених в усьому світі захищає право війни – Женевські конвенції. Але російським нікчемам на міжнародне гуманітарне право глибоко начхати, тому вони грубо й цинічно порушують його. Але тут хайпонути у цих потвор у військовій формі не вийшло. Зустрівшись в бою з українськими десантниками, вони були усі знищені. Така ж доля чекатиме й інших військових з цієї бригади. Я нагадаю, раніше з'явилася інформація, що росіяни розстріляли 9 українських військових у Курській області. Зокрема, аналітики порталу Deep State з посиланням на джерела в першій окремій танковій бригаді зазначали, що це сталося 10 жовтня у районі населеного пункту «Зелений шлях». За попередніми даними, українські оператори дронів та суміжники виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але вже змушені були, по суті, вступати в контакт з ворогом та відстрілюватись. Враховуючи, що кількість боєприпасу була обмежена, тому українські бійці були змушені здатися в полон. Як пишуть загалом аналітики, ситуація в Курській області нерадісна. Сили оборони проводять стабілізаційні заходи, але відновити втрачене вкрай важко. І перед тим в Центрі протидії дезінформації нам повідомляли про те, що хоч Сили оборони України і відновлюють, і відновили, власне, втрачені позиції на Курщині, але росіяни поновили одразу ж контратаки і штурмові дії і намагаються зараз відбити, власне, цю територію і, ну, фактично звільнити Курську область. Але, знову ж таки, ситуація дуже динамічна, дуже мінлива, і ті чи інші позиції, якщо так можна сказати, буквально переходять з рук в руки. Ну, і знову ж таки, бачимо по повідомленням Deep State, коли описується, що наші оператори дронів виходили на позиції, сподіваючись, що вони в відносному тилу, виявили, що це вже ніякий не тил. Це ще раз нам вказує на те, наскільки мінлива ситуація і складна в Курській області.
Повертаючись, власне, до чергового тяжкого воєнного злочину російських фашистів, зокрема, коли ми кажемо страту військовополонених, то відреагували на це вже в українському Міністерстві закордонних справ. Очільник МЗС закликав міжнародну спільноту вжити негайних заходів, зокрема, видати ордери Міжнародного кримінального суду на арешт російських злочинців, також посилити санкційний тиск і вимагати доступу міжнародних спостерігачів і медиків до місць утримання під вартою та сприяти звільненню військовополонених і всіх незаконно утримуваних в Росії осіб. Міністр Сибіга звернувся до партнерів та Міжнародного кримінального суду після, власне, страти українських бійців в Курській області. Давайте послухаємо детальніше. Жорстоке поводження Росії з українськими військовополоненими є абсолютним варварством, грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни. Страти стають частішими, 95% військовополонених піддаються тортурам, за даними ООН, позбавлені елементарних потреб і доступу. Раніше в Офісі українського генпрокурора повідомляли, що зафіксували випадки страт окупантами 93 українських воїнів. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан повідомляв, що суд ООН в Гаазі може взятися за справи про страти українських військовополонених. За його словами, МКС має такий мандат, але поки ми не бачимо розвитку суттєвого цього процесу. Тим часом уповноважений з прав людини України Дмитро Лубінець наголосив, що страта полонених – це грубе порушення Женевської конвенції, звісно ж, коли мова йде про поводження із військовополоненими. І він також направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо чергового злочину росіян. Ці дії не мають залишитися безкарними, і ворог повинен понести всю відповідальність. Росія – це країна-терорист, яка порушує всі правила та звичаї війни. Міжнародна спільнота не повинна закривати очі на такі злочини. Але поки бачимо, що чекати на реакцію міжнародної спільноти нам, звісно, не доводиться. Якщо це робити, то це буде ой як не скоро. В даному випадку найкраще, так би мовити, реагують на такі військові злочини росіян наші військовослужбовці, які, знову ж таки, не порушуючи закони та звичаї ведення війни, професійно, систематично і ефективно знищують окупанта, знищують нашого ворога і ще раз доводять, що фактично кара так посягає, власне, російського фашиста, який, знову ж таки, вчиняє абсолютно варварські дії і порушує закони, звичаї ведення війни, і в даному випадку, коли мова йде про такі жахливі факти, як розстріл українських військовополонених. Ще трохи розкажу про ситуацію в Курській області. Я вже згадувала про те, що вона дуже динамічна, дуже мінлива. Дійсно, в Центрі протидії дезінформації заявляли про те, що днями ЗСУ частково повернули втрачені позиції в Курській області, але росіяни відразу ж почали нові штурми. Загалом ускладнюється становище деяких наших угрупувань, оскільки росіяни так само намагаються перерізати логістичні шляхи. Та й не тільки. В цілому ж, як ми пам'ятаємо, від початку серпня українські війська увійшли в Курську область і взяли під контроль Суджу та цілу низку інших російських населених пунктів. Збройні сили України контролювали близько 1000 квадратних кілометрів російської території, де наразі все ще тривають бої. Російський диктатор вимагав, аби його армія повернула втрачені території до жовтня, але окупанти провалили ці дедлайни, як часто вони це роблять. Але це ж не означає про те, що росіяни не тиснуть і не намагаються фактично відбивати територію. Вчора в своєму зверненні, свіжому, так фактично останньому, український президент Володимир Зеленський заявляв про те, що Росія з усіх сил намагається відбити Курську область, але наші воїни тримають рубежі. Послухаємо. Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути наші позиції, але тримаємо. Визначені рубежі. Загалом Донеччина і Запорізький напрямок – це дуже складні умови, це жорсткі дії ворога, але стійкість наших підрозділів має визначальне значення. Саме від нашої стійкості все залежить.
Загалом же, якщо говорити про уже звіт Генерального штабу, то ми розуміємо, що за минулу добу зафіксовано 186 бойових зіткнень. Ситуація ускладнюється, інтенсифікується, зокрема на сході нашої держави, на Курахівському напрямку зросла кількість ворожих штурмів. Сили оборони відбили 47 атак впродовж останньої доби. На Покровському напрямку ситуація аналогічна, теж зростає інтенсивність боїв і зіткнень. Наші захисники зупинили 36 штурмових і наступальних дій агресора тут. Ну і на турецькому напрямку традиційно теж ворог, власне, продовжує атакувати наші позиції і, зокрема, здійснив 15 штурмів. Ось така непроста ситуація на сході нашої держави, де Збройні Сили, попри все, намагаються стримувати ворога, ну, а той тисне біля Куп'янська і на півдні нашої країни. Це вже констатує Американський інститут вивчення війни. Я ж, власне, хочу ще додати, фактично, дані від порталу Deep State, де мова йде про те, що сили оборони відновили положення біля Новогродівки на Покровському напрямку, а ворог тим часом просунувся біля Веселого, Спального, Борків та Кругляківки. Тому ось така ситуація дійсно важка і динамічна. Ворог продовжує тиснути, як я вже сказала, зростає фактично інтенсивність атак, мало не вдвічі на сході нашої країни. Так само, коли ми говоримо про Лиману-Куп'янську вісь, то тут сумарно ворог впродовж останньої доби атакував 42 рази. І загалом, якщо ми кажемо про Куп'янський напрямок, то тут ворог теж інтенсифікував свої дії. Ну і зараз ми бачимо про те, що ворог, м'яко кажучи, інтенсифікував, а по суті пішов у новий наступ на Бердянському напрямку, так би мовити. На Запоріжжі росіяни впродовж останніх двох днів активно наступають. Зокрема, про таке повідомляє і телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», який каже про те, що росіяни, на превеликий жаль, мали частковий успіх і закріплюються в лісосмугах в районі Левадного, а також здійснюють зараз підготовку до подальших активних дій. Так само паблік зазначає, що ситуація мало не дзеркальна, як і з Вовчанськом, коли, як ми пам'ятаємо, в травні росіяни відкрили новий фронт на півночі Харківщина. І тоді, зокрема, власне, доповідали військові про те, що, мовляв, готові зустрічати ворога, але виявилося, що ну не зовсім, м'яко кажучи, і тоді ворог зміг досить стрімко просунутися в перші дні фактично цього наступу на півночі Харківщини, дійти до самого Вовчанська, закріпитися в Вовчанську і не тільки. І от ми бачимо, як досить тих пір наша армія вибиває ворога звідти. Тож, як продовжує автор цього каналу, розвідка, яка надала абсолютно всі дані, коли, ким і як противник збирається йти, але в результаті все одно чомусь, знову ж таки, здається риторичним запитанням, автор опорні пункти українські були втрачені. Також деталізує, що супротивник наступає штурмовими групами з використанням, знову ж таки, багі і ось цього мобільного транспорту, мотоциклів, так би мовити, і намагається от дуже активно, знову ж таки, малими штурмовими групами наступати. І, на превеликий жаль, як я вже сказала, є успіх в районі населеного пункту Левадне. Зараз відбувається певне перегрупування ворога на цьому напрямку. Ну і фактично росіяни просунулися не тільки в Левадному, а й так само ще у бік Новодарівки. Це населений пункт, який також знаходиться от на межі Донецької і Запорізької області, так званий Времівський виступ, або той же Бердянський напрям, як його називають. І от мусимо констатувати, що тут росіяни дійсно зараз пішли в нові атаки, ну і фактично новий наступ здійснюють на Запоріжжі. Знову ж таки, не є це неочікувано, оскільки, зокрема, і в військовому командуванні представників Сил оборони Півдня пан Волошин неодноразово робив заяви про те, що дійсно ворог сконцентровується на Запорізькому напрямку. Дійсно, ворог готує нові сили, штурмові групи для того, аби наступати. Ну і зараз ми бачимо, власне, як ворог це реалізовує. Байден знову зібрався в Німеччину. Принаймні, про таке пише німецьке видання Der Spiegel.
президент США хоче надолужити свій візит до Німеччини і начебто зробити це уже наступного тижня. Запланована раніше поїздка до Берліна була скасована, як ми пам'ятаємо, через ураган Мілтон. Принаймні так цю причину сформулювали у Білому домі. За даними німецького видання, планування візиту високого рівня до Берліна вже триває за лаштунками федерального уряду та органів безпеки Німеччини. У поточному календарі офіційні зустрічі із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром та канцлером Олафом Шольцем заплановані на п'ятницю 18 жовтня. Берлінський візит Байдена є своєрідним прощальним візитом американського лідера перед майбутніми виборами на початку листопада. Спочатку планувалось як офіційний державний візит з офіційним бенкетом та іншими почесними заходами, а зараз програму значно скоротили, пише Шпігель. Тим не менш, як і раніше, планується, що Байден буде нагороджений Штайнмаєром спеціальним ступенем великого хреста федерального ордена за заслуги в німецько-американській дружбі. Байден, як ми пам'ятаємо, планував приїхати до Німеччини на, власне, цих, по суті, вихідних. Ось вчора, 12 жовтня, мала пройти зустріч на рівні лідерів формату «Рамштайн». Перед тим заплановані були зустрічі як з Олафом Шольцем і керівництвом Німеччини, так і, зокрема, в рамках кола, ну, скажімо так, впливової четвірки, коли ми говоримо про Сполучені Штати, Німеччину, Францію та Велику Британію. Ось після цього вже мала бути зустріч на авіабазі «Рамштайн», де Зеленський, президент України, мав презентувати план перемоги ширшому колу союзників. Але минулого тижня, ну, тобто цими вихідними, візит був скасований. І знову ж таки в Білому домі відповіли, що начебто через ураган Мілтон. Зараз же запланований короткий візит. Швидше за все, він буде присвячений тим же політичним темам, насамперед подальшим діям західних прихильників України і в тому числі війні на Близькому Сході. Поки ми до кінця не знаємо, чи візьме, власне, Байден участь в наступному засіданні формату «Рамштайн», ми достеменно не знаємо, коли пройдеться зустріч. Ну, але ось з тої інформації, яку маємо. Знову ж таки, нагадаю, що ця зустріч, яка мала відбутися вчора, повинна була прийти на рівні лідерів, тобто президентів, канцлерів, прем'єр-міністрів країн, де, знову ж таки, Зеленський мав презентувати план перемоги. Але Байден, як ми пам'ятаємо, відклав свою поїздку до Німеччини. Знову ж таки, через необхідність начебто готуватися до наслідків руйнівного урагану в Сполучених Штатах. Ну, очевидно, в ході виборчої кампанії Байден, мабуть, не міг собі дозволити покинути країну в той час, як якраз опонент і штаб його опонента передусім критикує Байдена і політику чинного американського президента за те, що, мовляв, ті занадто сконцентровані на справах за межами країни і нібито не до кінця переймаються долею і проблемами американців. Але разом з тим було і чимало інформації, яка би вказувала на те, що, мабуть, і рішення, на які ми сподівалися, якісь доленосні або історичні, як про них раніше так анонсувалося, і не були до того часу узгоджені, і, відповідно, можливо, американському президенту та й не було з чим їхати. Ну, але, дійсно, Америка охоплена, так би мовити, виборчим процесом, перед виборчою гонкою. І станом на зараз Камала Харріс, представниця демократичного табору, почала уже втрачати ініціативу перед Трампом. Принаймні, про таке пише американське видання The Hill. Журналісти зазначають, що Харріс має реальні шанси стати наступним президентом. Однак та невелика перевага, яку вона мала після потужного старту своєї кампанії, зокрема, безперешкодне проведення Національного з'їзду Демократичної партії та потужний виступ на дебатах проти Трампа, зараз, ну, скажімо так, результати цього уже майже зникають. Згідно із опитуванням, проведеного на замовлення The Hill,
станом на день п'ятниці, 11 жовтня, Гарріс набирає 51 все ще відсоток. В той час, як ще наприкінці вересня, її шанси коливалися на рівні 56%. Тобто, от бачимо, 5 пунктів попередньо втрачає представниця демократичної партії. А крім того, Трамп лідирує у 5 із 7 ключових штатів, які дають вирішальну перемогу, а Гарріс лише у 2. При тому, що на початку жовтня Гарріс мала перевагу в 3-4 таких штатах. Натомість видання попереджає, що ці зміни в рейтингах не обов'язково свідчать про реальне зниження шансів Гарріс на перемогу, адже розрив між кандидатами від початку взагалом вже, ну, скажімо так, цього кругу виборчої гонки і так був не надто великим. The Hill пояснює, що зміни в 1-2% можуть бути, зрозуміло, статистичним шумом або статистичною похибкою, як у нас звикли це називати, а не доказом якихось реальних змін у настроях американців. Знову ж таки, впливає на це і низка факторів. По-перше, опитування можуть просто помилятися, і важливі питання, такі як аборти для Гарріс чи імміграція для Трампа, можуть призвести до більшої явки виборців за будь-якого з кандидатів, ніж, наприклад, прогнозують соціологи. По-друге, зрушення в 1-2 відсоткові пункти навіть у середніх показникових опитуваннях можуть бути статистичним шумом, знову ж таки. Ну і по-третє, опитування дають лише моментальну оцінку ситуації, і ще все одно залишається час до 5 листопада, фактично місяць, трохи менше, 3 тижні, залишається для нових, так би мовити, подій, які можуть вплинути на рейтинги. Позиції кандидатів у президенти США щодо війни в Україні теж треба враховувати, коли ми говоримо, знову ж таки, про ті очікування, які формуються всередині нашого суспільства щодо уже політики майбутньої адміністрації за океаном. Так от, головні кандидати ще не оприлюднювали чітких планів щодо завершення війни в Україні, але Трамп кілька разів говорив, що зможе закінчити війну за 24 години, як ми пам'ятаємо, начебто телефонними дзвінками до українського президента Володимира Зеленського та російського диктатора Путіна. Натомість Гарріс заперечила двосторонні переговори з Путіним і виключила мирні переговори без участі України. Це поки з того, що ми чуємо, стосовно, ну, якоїсь більш-менш зрозумілої позиції в українському, так би мовити, питанні або в питанні закінчення російсько-української війни. Згідно з опитуванням, нагадаю, видання The Wall Street Journal, 50% виборців у хитких штатах переконані, що Трамп краще впорається з війною Росії проти України. Натомість Камалу Гарріс підтримали лише 39% серед опитуваних. Тобто, коли ми говоримо про, зокрема, тему і питання російсько-української війни, то тут, скажімо так, позиція Трампа до вподоби більшій частині американського суспільства, знову ж таки, якщо виходити з даних цього опитування. Також додам, що у вересні Зеленський представив план перемоги як Байдену, так і Камалі Харріс та Дональду Трампу. Ну, а Трамп зараз після цього робить уже новий, можна сказати, прогноз про Третю світову війну. На цей раз його заява стосується такого. І мова йде про те, що, виступаючи, знову ж таки, перед виборцями, кандидат у президенти США Дональд Трамп каже про те, що Третя світова війна начебто може розпочатися уже через 3-4 місяці. Знову ж таки, цю заяву він зробив під час мітингу у Каліфорнії. Політик вважає, що у разі своєї ж перемоги на президентських виборах він зможе врегулювати війну в Україні та на Близькому Сході, як він сказав, зупинити там хаос. А от якщо до влади прийдуть його опоненти, перепрошую, то, мовляв, це призведе до того, що Третя світова війна мало не розпочнеться через 3-4 місяці. Послухаємо. Це говорить вам, у нас проблема. Я дійсно турбуюся про наступні 3 місяці. Правда. Я турбуюся про наступні 3,5-4 місяці. Ми опинимося у світовій війні через це, через людей, які у нас є.
Ну, от, власне, це заява Дональда Трампа, яка стосується того, що начебто ось Третя світова може розпочатися через 3-4 місяці, знову ж таки. Очевидно, що Трамп використовує цю маніпулятивну риторику, в тому числі для того, аби схиляти виборців, очевидно, на свій бік. Ну, але, на превеликий жаль, маємо констатувати, що, знову ж таки, виходячи з того, що я попередньо говорила, то користується попитом така риторика, і от такі погляди на ситуацію значно спрощені. Вони до вподоби американському виборцю. Але побачимо, як я вже сказала, до виборів залишається більше 3 тижнів. За цей час ще можуть трапитися події, які вірогідно вплинуть і змінять думку американського виборця. Але поки поговоримо про те, як в Європі готуються до результатів, так би мовити, американських виборів, європейські країни побоюються потрапити в такий собі любовний трикутник між Путіним і Трампом. Пише про це зараз британське видання The Telegraph. Журналісти, посилаючись на джерела, як зазвичай це буває анонімні, пишуть про те, що дуже неприємно думати, що Захід опиниться в ситуації, власне, такого любовного трикутника з Путіним, якщо Трамп стане президентом. Бо, якщо той, мовляв, повернеться, продажі попкорну в Москві та Пекіні злетять до небес. Адже все, що їм потрібно, це сидіти, склавши руки, і спостерігати, як Захід розвалюється, точніше, на частини на фоні внутрішніх розбіжностей. Ось таку заяву журналістам зробило джерело в європейських дипломатичних колах. Загалом же, плани Трампа, як ми знаємо, залишаються невизначеними, але в Європі зосереджені на можливих способах підтримки України, якщо Сполучені Штати відмовляться робити це. За даними The Telegraph, одне з питань, яке стоїть перед європейськими лідерами, і полягає в тому, чи зможуть вони заповнити обсяги зброї, поставленої Києву Вашингтоном, якщо Трамп у разі перемоги на виборах вирішить припинити такі поставки. Сам же Трамп неодноразово заявляв про те, що міг би покласти край війні в Україні, уклавши якусь угоду між Києвом та Москвою. Також Трамп заявляв, що якби він здобув перемогу над Джо Байденом на президентських виборах у 2020 році, то Путін би не починав взагалі вторгнення в Україну. Такі заяви кандидата в президенти від республіканців викликають побоювання серед європейських урядів. Мовляв, він може змусити Україну поступитися частиною території в обмін на припинення вогню. Існують також побоювання, що західні розвіддані можуть потрапляти до рук Кремля через Трампа, який, як нещодавно попереджав колишній очільник ЦРУ Панетта, міг стати джерелом для Путіна. Ну, а екс-прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі попереджав, що Європейський Союз більше не може покладатися на Сполучені Штати в питаннях своєї безпеки. Разом з тим, побоювання посилилися після того, як Трамп виступив із погрозами дозволити Росії атакувати європейських союзників по НАТО, які не досягли цільових показників фінансування потреб Альянсу. В цілому, так само масло в огонь стосовно таких побоювань щодо приходу Трампа до влади в Сполучених Штатах підкидають чи підливають ще кілька публікацій. Зокрема, 6 жовтня The New York Times повідомило, що Путін з 2017 року докладав зусиль, аби сформувати у тодішнього президента США Трампа негативне враження про Україну. Журналісти дізналися, що на першій зустрічі, якраз в 2017 році, Путін запевняв Трампа, що Україна нібито є повністю корумпованою і вигаданою країною, а також відмовляв від військової допомоги Києву. Хоча тут треба сказати, що саме за Трампа фактично відбулися перші поставки летального озброєння з Сполучених Штатів до Києва, до України. Тоді мова йшла про комплекси «Джевелін». Тим не менш, російський диктатор стверджував в приватних розмовах із Трампом, що Росія нібито має повне право здійснювати свій вплив на Україну. Ну і трохи пізніше, уже 8 жовтня, інше видання, американське The Washington Post, із посиланням на нову книжку Боба Вудворда, репортера, який опублікував історію Вотергейтського скандалу, повідомило, що Трамп і Путін розмовляли щонайменше 7 разів відтоді, як американець залишив посаду президента США у 2021 році. А Вудворд також стверджував, що колишній президент
Дональд Трамп таємно надсилав до Росії тести на COVID-19, запаси яких були обмежені в Сполучених Штатах. І він робив це для особистого використання цих тестів російським диктатором Путіним. Ну от, знову ж таки, ми достеменно там знати, правдива ця інформація чи ні, не можемо, як і перевірити її. Але, тим не менш, очевидно, є побоювання вважати, що допомога Україні і залученість взагалі Сполучених Штатів до таких проблем, як російсько-українська війна, як війна на Близькому Сході, може там знизитись чи змінитися після приходу Дональда Трампа, який досі там не робив якихось чітких заяв стосовно того, як дійсно може звучати і виглядати його план завершення війни. Ми розуміємо, що його заяви часто суперечать одна одній, тому поки що точно не вдається відслідковувати якусь більш-менш стабільну позицію. Тому, знову ж таки, прихід Дональда Трампа до влади в Америці грозить нам такими дуже несподіваними поворотом подій, але в будь-якому випадку так точно не передбачуваним. Тому нам залишається лише стежити, знову ж таки, за ходом передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах і дочекатися уже офіційних результатів для того, аби потім уже була зрозуміла політика тої чи іншої майбутньої адміністрації. Далі хочу ще поговорити про іншу країну, власне, яка так само є важливою для нас, її політика є важливою, але так само не до кінця передбачуваною. Мова піде про Індію. І сьогодні радник українського президента Володимира Зеленського зробив цікаву заяву, яка стосується діалогу України з Індією. І каже, в Офісі президента кажуть, що зараз такий діалог будується набагато краще, аніж будь-коли. Мовляв, Україна змогла налагодити з Індією кращий діалог, ніж він був раніше у відносинах між державами. Київ обговорює із Нью-Делі, зокрема, можливість зменшення закупівлі Індією російської нафти. Заявив про таке уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Ласюк. За його словами, в Україні з Індією діалог почав будуватися набагато краще та інтенсивніше, ніж будь-коли. Так, чиновник зазначив, що українська сторона наразі бачить можливість порушувати ті питання, які нас хвилюють, зокрема питання нафти. Ласюк пояснив, що це дає змогу Росії заробляти гроші для підтримки свого військово-промислового комплексу, очевидно, і продовження військової агресії проти України. А також, за словами представника президента, питання щодо експорту нафти, зокрема, порушувалися в розмовах президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді. І це, знову ж таки, як каже український чиновник, близько 5-6 мільярдів щомісяця. Це набагато важливіше, ніж будь-що інше. Радник Зеленського наголосив, що якщо забрати в Росії зараз цих 5-6 мільярдів від Індії, ще стільки ж від Китаю і ще стільки ж зі всього іншого ринку, то Кремль через декілька місяців перестане мати спроможність виробляти ракети і дрони. Така ситуація. Ми пам'ятаємо, що в переддень Дня Незалежності України, 23 серпня, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав до Києва з офіційним візитом. Під час цієї зустрічі Зеленський повідомив, що Україна та Індія погодили 4 документи про співпрацю між державами. Між тим, варто зазначити, що за даними видання Bloomberg, буквально на днях про це стало відомо, Індія вже стала другим найбільшим постачальником заборонених технологій для Росії після Китаю. Мова йде про торгівлю товарами і технологіями подвійного призначення. Тому дійсно, без перебільшення, точно дуже важливо для нас будувати діалог з Індією, щоб він був кращий, ніж будь-коли. Але виглядає так, що до реальних поступок або кроків на зустріч з боку Індії до України поки говорити зарано. Далі поговоримо про план перемоги Володимира Зеленського, який мають презентувати українцям уже найближчими днями, принаймні, про таке повідомляє радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він каже про те, що план перемоги вже був представлений в Сполучених Штатах та кількох європейських столицях, і найближчими днями його презентують і українцям. Щодо ширшої презентації в Україні, далі пряма мова Подоляка, я думаю, що це питання днів, тому що це важливо. Важливо розуміти, на якому етапі війни, що ми робимо.
Подоляк каже, що президент Володимир Зеленський достатньо ефективно цю презентацію проведе. Ну і він пояснив, що попри те, що акценти основні вже зрозумілі, президент додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу та чому вона важлива. Знову ж таки, Подоляк каже, що таку презентацію Зеленський може провести фактично для українського народу, для українського суспільства в найближчі дні, враховуючи, що партнерам уже презентували основні напрямки плану перемоги.